Максимальний комфорт для покупців і продавців, контроль за якістю продукції та найрізноманітніший вибір товарів від дрібнички до гуртових закупівель. У Хмельницькому зводять масштабний критий ринок «Урбан Базар», який змінить підхід до культури споживання. «Урбан Базар» – це частина грандіозного проєкту «Урбан Стріт», який розкинеться на 12 гектарів за адресою Старокостянтинівське шосе 2/1Г. Критий ринок займає 12 тисяч квадратних метрів площі. Людина буде приїжджати на ринок, придбати якийсь товар, і саме на цій території вона зможе задовольнити всі свої потреби, починаючи від відпочинку, закінчуючи послугами, б'юті-індустрією, а також бізнес-середовищем. Автори ідеї зазначають, що за зручністю та дизайном «Урбан Базар» буде геть іншим від тих ринків, які ми відвідували до цього часу і до яких звикли у Хмельницькому. У будівництві базару використовують сучасні технології та планування території. Логістика і асортимент продумані до дрібниць так, що і підприємцям, і покупцям ринку, і працівникам буде комфортно у будь-яку пору року. Для зручності відвідувачів різних категорій населення облаштовують безбар'єрний простір. Приємно буде і оку, адже магазини та стенди у павільйоні оздоблюють в єдиному стилі. Та найголовніше – «Урбан Базар» під одним дахом об'єднає продукцію підприємців з різних куточків України. А це гарантований вибір на будь-який смак та гаманець. Будуть створені умови для комфортного пересування всіх покупців, будуть візочки, буде стильна навігація, по якій людина зможе конкретно знайти той товарний асортимент, який цікавий їй. Ринок буде працювати майже цілодобово. На «Урбан Базарі» торгуватимуть і в роздріб, і гуртом. Спеціально для оптовиків зведуть рампу та обладнають майданчик для продажу з автомобілів. Розташування неподалік траси гарантує зручний під'їзд. Крім того, поблизу базару заплановані великі парковки – окремо для підприємців, окремо для покупців. Офіційне відкриття ринку анонсують навесні наступного року. «Урбан Базар» змінить ваше уявлення про ринок. Новий напрямок культури торгівлі та споживання перетворить процес в емоції.